Волонтерство чи підприємництво? Волонтерство. Як збирати кошти на волонтерську допомогу, особливо зараз, коли люди зневірені, втомлені і не мають сил? Показувати всі звіти, всі донати і всі чеки, показувати, що ви це передаєте, і люди вам будуть довіряти. Все максимально просто. Для вас особисто важливіше допомагати чи отримувати допомогу? Допомагати. Незламні люди – це хто? Херсонці. Що дає вам волонтерство? Життя. Мої вітання, це Незламні з Оленою Чабак. На превеликий жаль, в Україні триває повномасштабна війна. Але на наше з вами щастя, в нашій країні існують люди, які попри втому, попри власні клопоти, допомагають тим, хто потребує. Дітям і дорослим, нужденним. І сьогодні буде саме така історія. Я познайомлю вас з людиною, яка знаходить час і допомагає іншим. Моя гостя сьогодні – Марія Дорошенко. Пані Марія, доброго дня. Доброго дня. Є коротенька довідка про вас. Для того, щоб наші глядачі дізналися про вас трішки більше, ми зараз її подивимося і потім почнемо нашу розмову. Добре, давайте. Марія Дорошенко. До повномасштабного вторгнення 13 років займалася приватним підприємництвом. Цікавилась СММ і час від часу волонтерила. Під час пандемії COVID шила маски, в тому числі й для військових. А з березня 2022 року зосередилась на волонтерській допомозі людям поважного віку. Привозила у бомбосховища продукти, ліки, речі. А з травня сфокусувалася на допомозі воїнам на передовій. Збирала кошти на дрони, автівки. До цих задач нині додалася ще одна – на Херсонщині Марія відкриває дитячі простори у сертифікованих бомбосховищах. Я дякую, що ви знайшли час у вашому щільному графіку, і ми зможемо поспілкуватися. Вам дякую, що не мовчите і показуєте, що взагалі відбувається. Ми не маємо права мовчати. Я на початку скажу вам і глядачам, що гостями програми «Незламні» стають абсолютно різні герої. І часом це не дуже медійні персони, але це особистості з великої літери, які роблять свій вклад в те, щоб наближати перемогу нашої країни. І ви, зокрема, такий приклад. З підприємницької дороги ви зійшли на волонтерську. Як це було? Чи пам'ятаєте той момент, коли ви зрозуміли, що ваше покликання – допомагати іншим? З самого початку все це закладала мама з дитинства, а потім ці конференції підкріпляли це все. Я бачила, як люди там створювали якийсь, наприклад, продукт. Ну, продукт не в плані, розумієте, да? Не в плані, так, як харчі, а... Якусь ідею, да? Так, якусь ідею, і ця ідея змінювала життя когось, допомагала, ну, взагалі допомагала. І я надихалась цим, мені завжди хотілося зробити щось велике, у мене завжди була така мрія зробити щось велике, щоб це змінило якось чиєсь життя на краще. Чи вдалося досягнути цієї мрії, чи вона ще попереду? Звичайно, попереду. Насправді зараз, якщо говорити про волонтерство, я розумію, що я в квітні відкрила свій фонд. Я до цього працювала з іншими людьми, але... В квітні 2023 року? В квітні 2023. Волонтерством я займаюся перших днів, але, на жаль... Мене доля, мабуть, перевіряє. Мені попадались люди не дуже порядні. Я дуже довго працювала там в одному фонді, де потім виявилось, що у мене просто паралельно на особисті картки люди всі збирали гроші. Я звітую за кожну копійку, показую всі донати, а паралельно просто збирали на свої особисті картки. Ну, я пішла. Даруйте, а цей фонд продовжує працювати? Так. Майже щоденно, особисто я, мої друзі, збираємо кошти на потреби наших рідних, допомагаємо якимось організаціям, тому що зараз країна в війні, і слово «донат», воно вже увійшло в наше життя, як слово «мама». І тут дуже важливо, щоб у людей, які донатять, не зникло бажання перераховувати кошти. Зараз ви говорите про волонтерів, які цим зловживають, на превеликий жаль. І нам потрібно пояснити глядачам, що не всі
не всі так роблять, що є організації, які ціленаправлено допомагають, і ці кошти доходять до адресатів. Як тим людям, які зараз нас дивляться і які хочуть допомогти, не втратити цю віру і знайти правильну організацію, правильну людину, якій можна сміливо перерахувати кошти. 10-20 гривень, неважливо, будь-яку суму, але ти довіряєш цій організації, цій людині. Із того, що я бачила, як я працюю, якщо ви заходите на мою сторінку чи на сторінку мого фонду, ви завжди можете в актуальних історіях побачити кружечок гроші. Я там завжди роблю просто знімок екрану, показую повністю всі донати. Угу. Тобто кожна людина, яка закинула мені гроші, вона бачить свій донат. Коли я щось купую, я також це все показую. Це нормальна прозора робота, це нормальна практика. Я нічого не приховую. Ну, я кажу, наприклад, десь я змогла заощадити, і там, наприклад, мені допомогли транспортом, але гроші не взяли. Я кажу, що ось типу, стільки грошей я витратила на те, що я, наприклад, купила їм там бутерброд і каву. Ну, це чесно. Тобто ми зекономили на паливі та на оренді транспорту, але я людям віддячила так. І це нормально говорити, угу. Ну, це нормально пояснювати. Якщо гроші лишилися з однієї справи, вони автоматично переходять на так, потреби іншої. На потреби. Наприклад, у мене була ситуація, ми збирали на візок електричний, тому що в селі на Херсонщині там чоловік був з інвалідністю. У нього повністю було зруйноване житло, угу. І я неодноразово їздила в це село, посад Покровське, хто слідкує за Херсонською областю, знає, що там просто була лінія зіткнення, села немає. І так вийшло, що ми зібрали частину грошей, але мені потім друзі відгукнулись, тому що всі вже знали, вже пів України знали, що я для дяді Саші шукаю цей візочок. Друзі відгукнулись, і їм іноземні спонсори передали партію, і вони надали цей візочок з змінними колесами для дяді Саші. У мене залишилась така значна, я не пам'ятаю точно, до 50 тисяч гривень залишились кошти. І я на ці кошти закупила для снайпера з 3-ї штурмової бригади трубу, приціл і ще щось там. Угу. Ну, звичайно, всі чеки, всім я все показала. Плюс я провела там невеличке опитування між тими, хто скидав гроші туди, чи можна там подружкам, які скидали дуже великі суми, я їм написала особисто, чи дають вони згоду, щоб я ці кошти витратила на іншу потребу. Вони такі, та, звичайно, ми тобі довіряємо. Ну, прозора робота, розумієте? От, наприклад, нещодавно також був скандал там з одним фондом, який працює по Херсонщині, Одесі. Я не буду назви ніякі назвати, просто приклад скажу. Людина зібрала більше мільйона гривень, ні звітів, нічого. І купа людей вже, і пабліки, телеграм, коротше, всі вже пишуть, де гроші. Я надам фінансовий звіт. І фінансовий звіт людина надає, текстом прописаний, типу сів надрукував, це що, фінансовий звіт? Ти заходиш на сторінку, жодного чека, жодної квитанції. Ну, ви коли донатите, от ви заходите, да, от бачите збір, ви заходите на сторінку фонду чи на сторінку волонтера, ви маєте подивитися, що ось є конкретні чеки, не прописані, не просто допомога. Я можу зібрати мільйон на 20 генераторів, мені їх безкоштовно хтось передав. Я виклала, дивіться, я купила 20 генераторів, але насправді їх не купила. Дуже багато допомоги можна знайти, якщо шукати безкоштовно. Ну, щоб ви просто розуміли, я в поїздки зазвичай їжу сама. От у мене була дуже довга поїздка в Херсон перед Новим роком. Я їхала на 1-2 тижні, я півтора місяці просиділа в Херсоні сама. Я їхала в супроводі фуру супроводжувала. І так, як всі знають, що я даю гарні звіти, я завжди все особисто людям передаю в руки. Мені пристало Марічка, палета, і ще дві палети. Я вже сиджу, говорю, ребят, будь ласка, перестаньте мені слати цю допомогу. Хтось шукає, воно йде. Ну, а ви розумієте, да? У мене не було вантажного транспорту. Я на маминій Хонді, Хонда Сівік, не знаю, ви розумієте, це маленька легкомашина. Ця машина просто із колісіла вже весь фронт.
І я оце на цій машині, розумієте, під обстрілом, жунь-жунь-жунь-жунь, колеса побиті, в мене, блін, гуманітарка під кришою забита. Я оце їжу, розвожу, віддаю особисто в руки, щоб ніхто не вкрав. Бо, ну і плюс акти, все передається по документам. Якщо навіть люди передають мені щось просто, от закуповують, наприклад, там у нас був збір дитячих боксів турботи ще з одним фондом, нам передавали там гігієнічні шампуні, люди закуповували прям багато, дуже багато людей включилось. Тобто я не можу сказати, що всім прям байдуже. Ні. І для того, щоб, якщо колись до мене прийдуть люди, скажуть, ми вам передали ось шампуні, а ви їх вкрали. Я завжди можу показати документи, ось було роздано стільки-то, стільки-то того, ось фотографії, ну і все. Угу. Ну, це нормальна практика, і, на мою думку, так має працювати кожен. Коли мені кажуть, що ой, там неможливо зробити звіти, це обман. Не можуть зробити ті, хто насправді нічого не зробив. Я працюю, у мене пріоритет, ну і взагалі діяльність вся ця прифронтові території. Обстріли – жесть. Ну, місця, де я роздавала допомогу, ми один раз не змогли зробити звіт, тому що ми нічого не роздали, тому що над нами висів дрон, і отак просто по нам гатили, тому що ми були основною цілею цього дрона. І ми просто тікали, і нам ще вдогонку. Тобто у нас усіх просто був другий день народження. Ну, тоді я не змогла зробити звіт. А так, ну, у тебе завжди є телефон. Я ніколи не повірю. Мені коли розповідають, ті не можуть, ой, і ті не можуть. Ну, кому треба, вони завжди можуть зробити звіт. Ну, я просто знаю це особисто. Люди, які не пережили окупацію, вони ніколи не дізнаються, що відчували ті люди. Життя в Херсоні – це рулетка. Люди хворіють, виїжджати їм нема куди. Ребят, у вас все окей? Совість є? В тему волонтерства включилося дуже багато людей, які не були до нього дотичні. І волонтерство стало чимось таким прибутковим. Не для всіх, ми це розуміємо, але дуже багато так званих зашкварних історій. І після таких історій довіра до волонтерів, вона знижується? Ви знаєте, у мене стосовно взагалі всього, що зараз відбувається, своя думка. Ну, я ж теж в соціальних мережах дивлюсь настрою, аналізую. Все, ну, я розумію, що дуже складно і це давить. Якщо на мене це давить, ну, я як волонтер, я людина, яка бачить з усіх сторін це все, то, звичайно, на людей, які не бачать війну, це може бути. Коли я чую, що це має робити влада, я розумію, що ті, хто кажуть, що це все має робити влада, ці люди взагалі нічого не роблять. Їм абсолютно начхати. Ну, моя позиція така, що ми допомагаємо людям там. Ми допомагаємо військовим, які за нас віддають життя. Ти сидиш тут, ти можеш працювати, ти можеш ходити по барам, да ти можеш все, що завгодно робити. І в тебе ще язик повертається говорити, що щось там влада. Ну, да, влада повинна виконувати свої обов'язки, але не повинні люди страждати, які живуть там, які своєю просто кровоточащою спиною прикривають оце все наше життя. Оці веселощі, оці кав'ярні, оці бари. Ну, і я вже задолбалась кричати. Мені часто кажуть, чого вони не виїжджають? Да не може область одна, дві, три виїхати. Держава не має можливості закрити це все. Люди, ми колись в Бахмуті були, там жінка була з чоловіком, у них мама лежача. Ми говоримо, виїжджати. Говорить, ми виїжджали. Говорить, мама просто кричить. Говорить, ну, нас виганяли типу, з усіх закладів. Нам ніде немає місця з цією людиною. Ну, то в Херсоні те ж саме. Скільки я їжу, обстріли, не обстріли. Люди, наприклад, з мікрорайону Острів. Там є, не знаю, то також хто орієнтується. Острів, Нефтегавань, гідропарк. Це під час підтоплення ГЕС у них прям будинки по дах були затоплені. Це спочатку обстрілювали. Це, ну, одне з найобстрілюючих місць в Херсоні.
Потім їх затопило. Вони зараз по Херсону далі переїхали. Куди? От, наприклад, жінка була з лежачим чоловіком після інсульта. Куди їй їхати? Кого їй шукати? Де їй брати гроші? Ну, типу, люди не розуміють, що ми просто зобов'язані, якщо ми люди, допомагати прифронтовим територіям. І ви зараз це робите. І робите доволі активно в різних прифронтових районах ви були. Але зараз ви сфокусувалися на Херсонському напрямку. Чому саме цей? І як довго ви вже допомагаєте Херсонщині? І, зокрема, дітям. Ви там працюєте в спеціальних центрах. Розкажіть про це. Чому Херсонщина? Та? В Херсонську область я вперше заїхала 14 листопада, коли тільки звільнилася. Це був другий чи третій день після звільнення. 22-го року. Да. І одразу закохалась в Херсонщину. Я так плакала. Чесно, я просто побачила цих людей. Ви знаєте, херсонці – це, ви знаєте хоч когось, хто виходив на танки і кричав, ми хочемо бути в Україні. Я не знаю жодну область таку. Люди там, вони якісь нереальні. Звичайно, чесно, навіть не буду приходити, є колаборанти. Є колаборанти, є ще там якісь ждуніжки, але... їх дуже-дуже мало. В більшості своїй це просто найкращі люди в світі. Я навіть їхала і хотіла ось розповісти, що ми ніколи, люди, які не пережили окупацію, вони ніколи не дізнаються, що відчували ті люди. У мене ось, мені допомагає там Катерина Степанівна, Стефанополос, привіт! Зі своїми подружками, це так, вони як ОСББ. Це для мене легендарна жінка, яка в окупації допомагала інформативно, якщо ви розумієте, про що я, нашим хлопцям. У неї донька. Вони з Іриною, також її колега, вони під обстрілами, без світла, без води розносили літнім людям воду, типу харчі. Вони дбали, типу не то, що, знаєте, як вони сіли такі, все нам, або типу все. Вони турбувались про ближніх своїх. І зараз уже, після звільнення Херсону, вони продовжують це робити. Вони живуть в центрі, там район просто жесть. Я поїхала передавати допомогу, почався обстріл, отак по колу весь будинок обстріляли. Там я відео знімала, там всі пабліки Херсону репостили. Просто, там жесть. А ці люди продовжують працювати. Вони піклуються про сусідів, про тих, кому треба. Я там телефоную, кажу, є плитка, є обігрівач. Вони кажуть, тому в кінці місця є там чоловік з інвалідністю. І вони їдуть під обстрілами, щоб оце роздати. Це люди просто, вони космічні. От ще є також Любочка на самому узбережжі. Людина то також максимально відповідальна. І фотки як треба, і акти. І вона людей збере. Я скільки туди возила допомогу, туди просто ніхто не хоче їхати. Це отак от ти стоїш, друга вулиця, і бачиш лівий берег, отак, як на долоні. Надто небезпечно. То там снайпери сиділи, то ще щось. Я просто згадую, ми ще влітку возили туди, так шух, на цій Хонді. Ця Хонда вже розвалюється, у нас вона забита. Хлопці під забором тихенько підійшли, тик-тик-тик-тик-тик-тик, і спускаються, щоб ніхто їх не побачив. Це люди, яких просто, знаєте, хочеться отак от обійняти і захистити собою, але ти не можеш цього зробити. От мені більш за все болить, що ти не можеш захиститися. Ти скільки б не робив, я ж кажу, даю гарні звіти, об'єми гуманітарки ростуть, але нічого це не змінює, розумієте? Об'єм гуманітарної допомоги не змінює ніяк ситуацію. Люди помирають. У людей немає сил, люди хворіють, виїжджати їм нема куди. Щоб змінити щось хоч трохи глобально, це, опять же, як для мене, я почала думати трохи в іншому ключі. І ми почали співпрацювати з Херсонською військовою адміністрацією, обласною. Mm-hmm. Обласною. Вони робили в укриттях ремонти. І було прийнято рішення робити в цих укриттях дитячі простори. Тому що дітей, от коли кажуть, в Херсоні дітей немає.
Я кажу, це може сказати тільки людина, яка взагалі ніколи там не була. Ну, якщо навіть зайти на мою сторінку чи сторінку фонду, можна побачити, що там дітей просто, ну, немерено. От... Ваші підопічні? Ну, це не то, що прям підопічні, це ось, да. Це отакі дитячі куточки ми відкриваємо. Я хочу одразу сказати, все це, що закуплено, це купується з грошей, які донатять прості люди, прості українці. У нас немає спонсорів великих, у нас немає там як співпраці. Ми ще не подавалися ні на які гранти, тому що, як всі думають, о, великий фонд. Ну, мій фонд – це я, моя мама – бухгалтер, де у нас до останнього, буквально ще тиждень назад був склад у мами в гаражі та в квартирі. І моя подружка, яка... співзасновниця, але вона працює трохи в іншому напрямку. Тобто вся ось ця діяльність... Троє людей, ну, двоє. Тобто, ну, по суті, я їжу, я знаходжу, я комунікую, я веду соціальні мережі. Я а їжу. Ось про ці центри? Дитячі куточки. Дитячі просто. Вони в укритті, тому що Херсон обстрілюється щоденно, безбожно, вранці, вночі, вдень. І дітям небезпечно. Херсоні... справжня війна. Справжня війна, якої ми тут даже не бачили. Там просто навіть військові, які приїжджали з Донеччини, казали, у вас тут просто звіздець. Тому що через річку стоять ці черті, вони хаотично, просто вони навіть не... ну, немає такого, що вони стріляють по військових об'єктах. Ну, просто тупо гатять. Будинки, лікарні, школи, садочки. Просто все підряд. Все підряд, от куди тільки можна. І ти, ну, тобто, життя в Херсоні – це рулетка. Ти, от, я поки була, я там в одному штабі вивантажую зазвичай допомогу. Поки була ось по півтора місяці, загинув чоловік однієї з дівчат, які там допомагають. Просто поїхав, він таксував. Ну, і таке, ну, таке постійно. Ось я, коли була оці півтора місяці, останні півтора тижні, я їхала за кермом і плакала. Мені так страшно було. Ну, я раніше, ну, я завжди зупиняюся там в одному районі, який більш-менш був безпечний. Тупо півтора тижні, щодня, у нас над будинком збиваються шахеди. А ваше завдання – заповнити необхідними матеріалами ці центри? Чи ви ще шукаєте персонал, який там з дітками? Дивіться, наразі ось вже відкрито 8 дитячих куточків саме в Херсоні. Яка була задача? Дуже багато дітей, і дітей майже намагаються тримати вдома, не випускати. Тобто мета була створити простір, куди діти можуть прийти, погратись, помалювати, провести час з друзями. Поспілкуватися елементарно. Так, тому що насправді, щоб ви розуміли ситуацію, в одному з дитячих куточків прийшли батьки з дітками, і одна мама почала намагатись вкрасти канцелярію. Ви розумієте взагалі ситуацію, в якій живуть ці люди. Ну, для мене це, знаєте, хтось би сказав, ага, воровка. А я думаю, ви взагалі розумієте, що у людей настільки немає грошей, ну, їй самі ця канцелярія, ну, не потрібна. Вона ж для своєї дитини хоче це вкрасти. І мені від цього, чесно, аж дурно. Це має все залишатись тут. Щоб діти приходили і грались тут, в безпеці. Ну, це нормально. Там і ігри, може, і палатки купували. Я навіть не очікувала, що в цих палатках діти туди лізли від отаких маленьких до отаких. Там в одному прихистку взагалі хлопчик заліз, ця палатка отак літала. Думаю, боже, щоб дитина ще не вбилася, то відкрили дитячий куточок, знаєте. Батьки вам дякують за те, що ви робите? Ну, зазвичай, да. Дуже, ну, люди вдячні, ну, нормальні люди. Чесно, люди зневірились. Люди думають, що всім на них все одно. Волонтерів, які їздять в прифронтові території, вже майже немає. Ми ось ще з одною подружкою, волонтеркою, нещодавно розмовляли. Ну, я кажу, у тебе багато знайомих, хто взагалі ще їздить? Тільки ти там і ще одна Оля, все. Перестали їздити, тому що... Розумієте, по-перше,
Така ситуація зараз, що всі стали дуже розумними, почали подаватись на гранти. І набагато зручніше отримати, наприклад, грант мільйон, закупити, скинути на таких, як ми, волонтерів, які їздять, а сидіти десь в Києві, мати хорошу зарплату з цього гранту, а на нас перекинути, типу, ми вам даємо допомогу, але ви нам, ви організуєте самостійну логістику, ви роздайте, ви зробіть 500 тисяч фотографій, ви заповніть всі акти, напишіть описовий звіт і віддайте нам. Ну, чесно, коли мені таке пропонують, я навіть не беру. Ну, типа, ребят, у вас все окей? Тобто ви отримали гроші, ви ну, це добре, це супер, це, ну, якби не ви, то не було б цієї допомоги. Але, ну, типа, совість є. Ну, розумієте, має бути якийсь баланс. Я, наприклад, зараз працюю з одним дуже масштабним фондом, Кримський фронт, привіт. Люди просто нереальні. Вони мені фурами передавали, і у них немає такого, що о, ти зобов'язаний, то сьо, там, що ти там за кожну ковдру маєш скинути фото, написати описовий звіт. Ну, коротше, вони мені довіряють, але я, ну, я і порядно себе веду. От вони мені дали 500 ковдр, я скинула 500 фотографій, я багато хто знімає відео зі звітністю, типу, подякуйте нашому фонду. Я ніколи так не знімаю. Я завжди прошу, щоб подякували партнерам. Ага. От передали нещодавно дівчата-боржуйки, записали відео, що дякуємо тому фонду. В усіх цих реаліях, в яких ви безпосередньо знаходитесь, бачите все це на власні очі, чи не виникало бажання все це закинути і сказати, та хай воно якось там собі буде? Виникало. Чесно, дуже демотивую, коли я, як я кажу, це останній раз, коли приїхала з Херсона, у мене дуже здало здоров'я, прям дуже. Через стрес? Через стрес. Тому? Ну, я працюю без вихідних 24/7. Я сама і вантажник, і водій, і хто там, і менеджер, і СММ-ник, і відеограф. Ну, я роблю все. І все моє життя вже 2 роки – це війна. І боротьба за життя цієї країни. І для мене, наприклад, дуже дивно, коли люди навіть своїми пальцями не можуть зробити репост. Думаю, ну, чи пальці ці покривило, чи так вже ось. Коли мені пишуть, Боже, я би так, як ти, не змогла. Я говорю, як так? Зробити репост, сидячи за кордоном 2 роки, всім так болить. Так болить, що ніхто взагалі нічого не робить. Боже, як болить? Кажу, кому болить, той хоч щось робить. Ну, я вам скажу чесно, ось мене кличуть друзі з минулого життя зустрітись, ще кудись. Я з цими людьми навіть не хочу спілкуватись. У вас тепер немає нічого спільного? У нас, ну, для мене огидні люди, які роблять вигляд, що їх це не стосується. Для мене це не люди. Багато хто не розуміє, що зараз йде таке сильне переформатування взагалі в суспільстві, що той, хто робив весь цей час вигляд, що його це не стосується, ці люди будуть ізгоями. Назавжди. Ну, для мене так точно, і для більшості також. І мені коли там пишуть, то от, там... У мене була ситуація, мені подруга одна написала якось, ти знаєш, Марічка, мені так боляче, мій чоловік вважає, що військові – це їх професія, і він взагалі не копійки за весь цей час не задонатив. Я не хочу знаходитись в компанії, де є люди, які взагалі допускають думку, що військові – це їх обов'язок, що у них висока зарплата. Хочу сказати, так чого ж ти не там? Чого ж ти не захищаєш свою дружину, своїх батьків? Чого ти не йдеш на цю крутезну зарплату? Сидиш в боргах увесь, півкоблін попіваєш. У мене є знайомі, які сказали, що ця війна – це війна політиків. І після цієї фрази мені не хочеться з ними, як і вам, мати нічого спільного. Що вас надихає? Тому що ви так само людина, яка втомилася, ви про це щойно сказали, але повертаєтесь до своїх підопічних і не залишаєте їх на самоті з їхніми проблемами. Де берете сили? Мене надихають люди, тільки вони, херсонці,
я от просто я думаю, що взагалі пережили херсонці. Ну, я знаю, що війна ну, по всій лінії фронту. Просто у мене направлені роботи Херсонщина, тому що я, у мене там налагоджена комунікація з усіма. В моєму розумінні більш продуктивно, якщо ти взяв один напрямок і ти працюєш по ньому. Якщо я буду, ну, опять же, у мене позиція возити, збирати масштабно. Я не вважаю за потрібним, я не обесцінюю нічу роботу. Але для мене, наприклад, по півбуса вести, аби всі території ну, захопити, це, ну, це нелогічно. Ну, це, я не люблю так. І я ось кажу, коли туди їду, я просто дивлюсь на цих людей, дивлюсь, як там вони всі шуршать, ці документи закривають. Плюс є волонтери, у мене є одна дівчинка-волонтер, Олічка з Каймо. Людина з 14-го року пішла добровольцем медиком. Вона тупо просто живе на фронті. Нещодавно телефонує мені, каже, я себе дуже... Вони гнали в машини, вона 3 чи 4 рази втратила свідомість. Телефонує, каже, Марічка, я відчуваю, що вже все, мені так погано. Я кажу, я зараз все зроблю, я тебе запишу к усім лікарям, я зараз все зроблю. Кажу, скинь мені свою інформацію, я дивлюсь, боже, 94-й рік народження. І мене просто, знаєте, як зашторила, так почала плакати, думаю, невже, ну, типу, я б собі не пробачила, якби я, не дай Бог, втратила таку людину в своєму житті. А це волонтер, який просто з-під капельниць летить на фронт. І коли, знаєте, типу, у мене там один день був, думаю, боже, поліжу, мені самі просто вже так погано було. Я із тих людей, хто теж лікар понавписував уколи, таблетки, я взяла в пакетик і полетіла на Херсон, бо в ніч я їду, а в 9 ранку в суботу мені вже треба знайти фуру і забирати вантаж. Оце я розумію, знаєте, що вона мені таке пише, і розумію, що мені от не треба не гуманітарка, нічого, я просто тупо все кидаю, починаю всіх підряд обзвонювати, записувати її до лікарів, щоб хоч якось допомогти. І слава Богу, ну, все нормально, то, що нашифрувала, устала, там ще щось. Але ну, я на неї дивлюсь, я розумію, Марічка, ти устала? Серйозно? Подивись на таких людей. І я вважаю, що це люди, які, яким треба надихатись. Не треба дивитися, що... треба жити для себе. Жити для себе. Так, чесно, дуже смішний вислів. Ну, ви знаєте, це таке новомодне віяння, якому навчають нас психологи, що потрібно себе любити, а коли ти себе любиш, то ти, відповідно, будеш цю любов нести в маси. Вам не потрібне це новомодне віяння. Ви все робите від щирого серця. Йдете до тих людей, які потребують вашої допомоги. Я хочу вам подякувати за те, що ви робите, і подякувати за цю щиру розмову, тому що ви зараз проговорили важливі речі, про які деякі бояться говорити, а ви це робите. Побажати вам сил, здоров'я і витримки. І, як на мене, окрім зброї і військових, які роблять свою справу на фронті, цю війну ми зможемо виграти тільки завдяки людям, які не зневіряться, які попри втрату сил, свідомості, будуть робити те, що вони вміють, заради когось. Бо якщо ти віддаєш частинку себе, воно тобі обов'язково повертається. І довкола таких людей, як на мене, гуртуються такі ж фанатично закохані в інших люди. Бо без цього неможливо. Дозвольте потиснути вашу руку, пані Марічко.